вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. І просто зараз поговоримо про таке. Великодній пряник для захисників. Волонтери та школярі Херсона взялись за приготування смаколиків для бійців. Перша партія готова рушити на схід. Від німого кіно до мультфільму на давньогрецьку тематику під музичний супровід дуету гоноболіних. Творчий експеримент Олексія Тільняка триває. Далі про це та інше детальніше. Близько 2000 медових пряників приготували для бійців, які служать на Сході, волонтери кулінарної сотні Херсонщини. Допомагають дорослим у благочинній справі учні херсонських шкіл, які взяли участь в акції «Великодній пряник для захисників». Першими долучилися учні, вчителі та батьки 28-ї школи Херсона і наша знімальна група. Я вперше взялася розмальовувати великодній пряник. Не дуже виходить, але головне, говорять на майстер-класі, щоб було зроблено все кров'ю. Після уроків – майстер-клас і одразу практичне завдання. Волонтери кулінарної сотні Херсонщини 3 роки співпрацюють зі школою номер 28 Херсона. Учні – активні учасники всіх заходів на підтримку військових. Разом з вчителями і батьками збирали посилки бійцям до новорічних свят, до Дня Святого Валентина. На черзі – Великдень. Завдання у кожного своє. Дорослі пряники випікають, діти розмальовують солодкими фарбами. Сьогодні за волонтерів – 5-класники. Що ти хочеш показати на малюнку? Свою любов і те, що я дякую, що нам захищають нашу страну. Я хочу написати військовим дякую, що вони нас захищають. Я бажаю здоров'я. Дякую дуже, що ви нас захищаєте, захищаєте нашу країну. Удачі їм, щастя і здоров'я, щоб вони швидше поверталися в свої сім'ї. Автівка з великодніми подарунками від херсонців вирушить на схід 6 квітня. Маршрут сплановано – Пески, Красногорівка, Мар'їнка, Широкине, Талаківка, Лебединка, Авдіївка. Несколько лет подряд, и не только в преддверии Пасхи, 28-я школа показала себя такая маленькая, но настолько патриотичная и настолько... Декілька років поспіль і не лише напередодні Великодня 28-ма школа зарекомендувала себе. Така маленька, але настільки патріотична і настільки серйозно підходять до будь-якої справи. Це чудово. І діти, і вчителя, і не менш важливо, батьки завжди беруть участь у різноманітних акціях. Цього разу все, що ми бачимо, отримують хлопці з любов'ю, з вдячністю 57-ї бригади, 36-ї, 30-ї. Від всіх учнів та батьків та вчителів прийміть подарунки для воїнів АТО. У великодньому кошику для бійців від 28-ї школи не лише пряники, а й зібрані вчителями та батьками інші продукти – солодощі. Щоб кожен з них міг відчути тепло дитячих рук, тепло дитячої душі і відчути, що кожен з них переживає і вболіває за наших захисників. Подібні акції, які ми проводимо, естетичні, смачні і нагадують про рідний дім, говорить координаторка волонтерської групи Оксана Бурда. Цікава пізнавальна акція проходить для дітей. Діти знають, для кого вони розфарбовують ці пряники, ставляться до цього з душею і отримують задоволення всі. І я сподіваюся, що хлопці, які отримують ці подарунки, будуть задоволені і відчують тепло дому. Олена Проценко, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». 19 березня завершилася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання 2018 року. Більшість абітурієнтів визначилися з дисциплінами, які здаватимуть, і надали пакет документів до регіонального центру. Та до 2 квітня триватиме дореєстрація і перереєстрація, повідомив директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Фактично процес триває, тому що отримуємо фактично ще документи від осіб, які подали перший раз пакет документів, але там були допущені помилки, а також всі ті учасники, які реєструвались на зовнішнє незалежне оцінення, і в силу тих чи інших обставин, наприклад, в них виникла необхідність або бажання змінити перелік предметів. Вони також можуть до 2 квітня ще здійснювати цю перереєстрацію або дореєстрацію. Всі ті, хто реєструвались, наприклад, за свідоцтвом про народження, зараз отримали вже паспорт. Вони повинні внести
зміни до персональних даних також вони в цей період ще дореєструються. Але на сьогоднішній день ми маємо десь 90% вже фактично тих, хто зареєструвався на зовнішнє незалежне оцінювання. Це близько, якщо ми говоримо про регіональний центр, це близько 18,5 тисяч учасників тестування. Херсонської області в нас десь близько 9200 осіб. В цьому році долучилася ще доволі така велика група людей, група осіб. Це слухачі, студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації і професійно-технічних навчальних закладів, які в цьому році вперше будуть проходити державну підсумкову атестацію у вигляді зовнішнього незалежного оцінення. Тому, якщо ми говоримо про минулий рік, наприклад, а десь кількість випускників попереднього року і цього року приблизно тотожна, в минулому році у нас було зареєстровано 14 тисяч, в цьому році ось ми маємо майже 19 тисяч. То фактично з Херсонської і Миколаївської області десь по 2,5 тисячі ще додатково в нас дореєструвалися. Це якраз діти, слухачі ВНЗ і ПТНЗ. Творчий експеримент Олексія Тільняка для херсонців триває. Після німого кіно під музичний супровід показали мультфільми на давньогрецьку тематику, а супроводжувала їх гра дуету гоноболіних. Як це було, дивіться далі. Перед початком мультфільму у залі ювілейного залишається кілька вільних місць. Чимало херсонців прийшли на показ всією родиною. Діти чекають на цікавий сюжет. Я люблю міфи, легенди. Ми в школі це все проходимо, і мені це дуже цікаво, тому що там всього різного. Можна узнати і давню історію інших племен, народів. Я чекаю, мабуть, від того, що там буде такий сюжет, більш музикальний. А батьків більше цікавить концерт. Я люблю творчество Александра Ганаболина, слежу за ростом его сына Даниила. Мне нравятся профессиональные их исполнения, нравится классическая музыка и собственное произведение Ганаболина. Мне заинтересовало проект Тельняка, где это соединится еще с визуальным компонентом, с новыми мультфильмами. Это позитивное творчество, это культурное событие в городе, это замечательно, светло и радостно. Тут свято смаку. Свято-свят и просто можливість дотикнутися до прекрасного. Ви знаєте, дуже цікаво те, що можна, звісно, це посмотреть і вдома, але тут дуже уютна атмосфера і жива музика. От що дуже важливо, вдома ми такого не зможемо відчути. В великому кінотеатрі нас багато, там другий звук. Тут жива музика, тут виступають люди-професіонали. Саме головне те, що культура, про яку тут йде річ, вона дуже цінна. Це все-таки іскусство. Служений артист України, говорить, спеціально підібрав репертуар під події у мультфільмі. Цього разу грає разом із сином. Чисто технічно я включив мультфільм і прохронометрував мої произведення, які більше підходять по сюжету. Вот. І от так от розсортував. І так вийшло 4 мультфільми. Окрім композицій самого Олександра Гоноболіна, глядачі також могли почути класику – Бах, Телеман, Віотті, Паганіні. Сюжети мультфільмів – міфи Древньої Греції. Образ Ікара, Зевса та героїв у мультиплікації Олександра Петрова. Показ мультфільму під музичний супровід 2 квітня у кіноконцертному залі «Ювілейний». Анатон Володимир Моровицький, телеканал «Скіфя». Весняний приз у 2018 року стартує 1 квітня і триватиме до кінця травня. Про його особливості та про те, що мають знати особи призовного віку, говоритимуть сьогодні у темі дня о 19:30. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось о 19:00.
Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень плюс 2, плюс 11. По Херсону температура повітря вночі плюс 1, плюс 4, вдень 5-9 градусів тепла.